Нашої з вами допомоги потребує 6-річний Степанко зі Львова. Хлопчик народився здоровим, діагноз – аутизм. Дитині поставили у 2 роки. Відтоді батьки його лікують. Стан Степанка покращився, але хлопчик досі не говорить, порушена соціальна адаптація. Великі шанси покращення стану дитини дає Грузія. Потрібна трансплантація стовбурових клітин. Вартість такої операції – 17 тисяч доларів. Частину суми родині допомогли зібрати благодійні фонди. Операція запланована на кінець цього місяця. Потрібно зібрати ще 8,5 тисяч доларів. Номер телефону мами та всі необхідні реквізити на ваших екранах.